Вітаю на каналі DFD. Різдво – одне з головних християнських свят, яке обов'язково святкують в колі сім'ї. За традицією на святу вечерю на стіл ми маємо поставити 12 пісних страв, а головною стравою є куття. Це обов'язкова традиційна страва, яка поєднує в собі всі покоління українців. І всі ті дари, які дає нам Україна. Традиційну кашу наші предки готували з цільного зерна, яку спеціально обробляли. Існують різні варіанти приготування куті з різних круп. Якщо ви не дуже полюбляєте пшеницю, ви можете замінити її іншою крупою. Дуже часто хто готує кутю з рису, можливо, хтось готує її з перловки, готують навіть іноді з гречки. Але основним класичним рецептом завжди залишиться один – це пшениця, мак, мед і горіхи. На рахунок маку. Мак можна додавати до куті, скажімо так, в двох виглядах. Тобто можна звичайний цілий мак додати в саму кашу, але тоді готуйтесь визбирувати всі зернитки по зубках. Або ж можна його перетерти, наприклад, в кавомолці, або перетерти в ступці. Коли перетираєте мак, він значно смачніший, з нього виділяється ось це макове молочко, яке має приємний солодкуватий присмак, і відповідно мак стає більш м'яким, розбиваються ці зернинки, і тоді менше воно десь заважає в зубах. І це значно приємніше, значно ароматніше, значно по-правильнішому. Або ж можна ще один варіант. Берете макітру, берете макогін і прямо все як має бути, так як робили наші предки. Так буде ще смачніше, а діткам буде значно цікавіше. Отже, кутю я буду готувати класично. Таку, як я полюбляю, таку, як зачасту в сім'ї готували. Це звичайна куття з пшениці з додаванням меду, горіхів, маку. І, звісно ж, я ще додам родзинок. В якомусь з своїх відео я вам починаю розповідати за макітру макогін, як то можна в ньому розтирати. Як я обіцяла, є макітра і є макогін. На вигляд ви не сильно дивіться, їм вже років так 60 так точно, вони в моїй сім'ї. І в нас традиція, не дивлячись на те, що є і кавомолка, і можна там мак не перетирати, а мак з цукром ми завжди перетираємо в макітрі. І як то воно має бути за традицією до цього маку, сюди додаються вся решта інгредієнтів, додається та ж пшениця, перемішується і їсться з макітри. Тому от сьогодні буде так по-домашньому, по-сімейному і доволі автентичненько. В першу чергу потрібно поставити варитись пшеницю. Для цього я попередньо закип'ятила воду. Розрахунок 400 г пшениці на літр води. В мене тут 200 г пшениці, відповідно пів літри кип'яченої води. Вода закипіла, висипаю туди пшеницю. Дехто її ще промиває, можете промити. То як бажаю. І тепер ставлю на маленький вогонь, бо вода вже закипіла. Залишаю десь на 40-50 хвилин до готовності. Я її буду куштувати і дивитися, щоб вона не розварювалася, як то кажуть, щоб була альденте. Наступне, що потрібно заздалегідь зробити, це запарити родзинки. Родзинки я обрала темні, вони будуть давати гарненьку таку кислинку в каші і плюс за рахунок кольору темного будуть гарно виділятися в каші. Заливаю їх кип'ятком і залишаєте їх, можете спокійно їх залишати, допоки не приготується повністю куття, тобто пшениця, і не приготуєте мак. Відставляємо в сторону. Також завчасно займуся горіхами. Що саме я буду з ними робити? Горіхи обираєте будь-які на ваш смак. Класичний варіант – це звичайні грецькі, чи як їх ще називають, волоські горіхи. Я зараз ножем їх хочу подрібнити, ось таким чином. Кількість горіхів берете за смаком, як ви хочете, більше чи менше, це вже індивідуально. Я їх подрібню і часто хто їх в такому ж вигляді додає вже в кашу. Я зроблю трішки по-іншому. Я після подрібнення їх злегка підсмажу. Вони будуть гарно пахнути і куття буде ще смачніша. Беру пательню, нічого на неї не додаю.
Висипаю сюди горішки. І тепер ставлю пательню на середній або ж маленький вогонь. Буду дивитися як краще, щоб вони не згоріли. Просмажую їх буквально пару хвилин, щоб вони дали аромат. Коли горішки почали вже дуже яскраво, сильно пахнути, я їх знімаю вже з вогню і пересипаю в окрему ємність. Наступний мак. Його також потрібно замочити. На 200 грамів пшениці я візьму ось так 2 ложки маку. Можливо, це багато, але я мак полюбляю, кутю я полюбляю, тому хай буде побільше. Заливаю мак окропом. Ось так заливаєте, трішки перемішуєте і залишаю на півгодинки, щоб він розбух. Коли пшениця зварилась і повністю з кастрюлі википіла вода, залишаєте пшеницю в кастрюлі ще хвилин на 15, щоб вона повністю доготовилась і дійшла. І тим часом я займусь маком. Коли мак пробув у гарячій воді півгодини, я зливаю воду. І тепер цей мак викидаю у макітру. Додам спочатку трішечки цукру. Так мак буде легше перетиратись, бо кристали цукру все-таки є. І буде легше робити. Бажано макітру, щоб було зручніше, ставити, затискати ногами, тримати, або щоб хтось її тримав, і перетирати. Мак з цукром я вже перетерла. По мірі перетирання я потроху додавала цукор. Цукор додається за смаком, але враховуйте ще факт того, що буде додаватись мед, щоб не пересолодити. Залишаю в макітрі. Тепер сюди додаю родзинки. З родзинок я злила воду попередньо. І так, щоб не було в них води. Кількість родзинок також за смаком. Підсмажені горішки. Тепер додаю пшеницю. Висипаю всю пшеницю. І додаю мед. Мед в мене акацієвий. Він такий нейтральний за смаком і найбільше мені до вподоби. Ось так. Меду додаєте також за смаком, скільки вам хочеться. Тепер все гарненько перемішую. І ось в такому вигляді куття ставиться на стіл прямо в макітрі. Я ж перекладу в мисочку, щоб краще вам її було видно. Для відео все-таки краще в мисочці. Няу, тобі не можна, то солодке. Котику, колядувати ще рано. Я то скуштую, я то вам розповім, як то на смак. Але думаю, ви без мене то знаєте, як то смачно. Перше в житті в мене Різдво настало раніше, ніж можна. Окремо хочу відзначити на рахунок підсмажування горіхів. Які б горішки ви не брали, їх варто підсмажити. Дуже нагадує випічку, та, що йде з горіхами, з корицею. Дуже смачно це нагадує і дає гарну цікаву нотку в куті. Звісно, родзинки, мак, цукор, мед. Можете додати мед не акацієвий, а який інший, що має більш виражений аромат, більш виражений смак. І куття, відповідно, матиме уже інший відтінок. Пшениця зварилась за 40 хвилин. Вона ще постояла 15 хвилин, дуже гарно зварилась. Вона не розвалюється, але при цьому не тверда. Якраз такі приємні крупинки. Прекрасно. Готується, в всякому випадку, на таку порцію. Це готується швидше. Готується просто, готується швидко, можна щось ще додавати за бажанням, так як, я ж кажу, рецептів існує дуже багато. Або ж замініть пшеницю на іншу крупу. Смачно, по-святковому, по-справжньому, так як має
бути. В описі під відео я залишу, звісно, як завжди, рецепт страви. Буду все вказувати на 200 грам пшениці, всі пропорції. Можливо, комусь це буде засолодко, комусь не дуже солодко, але в всякому випадку я напишу повністю всі пропорції, всі інгредієнти. Все-таки не всі вміють готувати. Багато хто з нас навчається цьому, тому для них важливо повністю всі дрібниці. Отож, нарешті почалося приготування різдвяних святкових страв. Це перша з них. Далі будуть відео, звісно, ті, що святкові, ті, що ще смачніші, ще яскравіші і ще гарніші. А я вам дуже вдячна за перегляди. Діліться цим відео, переглядайте інші відео, підписуйтесь, хто тільки зайшов на канал. Вітаю всіх з наступаючим Різдвом, з наступаючими святами. Хочу всім побажати спокійних, тихих, домашніх, теплих свят. Бажаю всім мирного неба над головою. Дякую нашим захисникам та захисницям. Бажаю їм сил та здоров'я і витримки. На цьому прощаюсь. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.